Система, що дозволяє одержати державні послуги через інтернет, запрацювала у Тернополі. Угоду про співпрацю сьогодні підписали посадовці та голова громадської організації «Технології проти корупції». Особливість проекту iGo у тому, що він покликаний обмежити спілкування людей із посадовцями, щоб уникнути проявів корупції. Подібні системи активно використовують у країнах Європи. У нас система iGo лише впроваджується. iGov – це платформа, що створена для допомоги у переведенні послуг, що надають державні органи у електронну форму. Її розробили IT-волонтери торік. Система допоможе уникнути зустрічі громадян з представниками держустанов для одержання довідок та інших видів послуг. Відтак зникнуть черги і оббивання порогів кабінетів посадовців. Ми доступні, ми прозорі, ми боремося з корупцією і ми зацікавлені в реалізації швидких адміністративних послуг в Тернопільській області. І це те, що хоче сьогодні бізнес, і ми зацікавлені в тому, щоб це стало десь підставою для того, щоб бізнес на практиці почав працювати в Тернопільській області і мінімально відчував фактор впливу чиновника. Нині система працює лише у кількох областях. З майже 300 послуг, які надає держава, на платформі iGo можна скористатися 2 сотнями. Для Тернополя поки що активні 53 послуги. 8 з них – ексклюзивні. Їх можна отримати лише у нашій області. З кожним днем цей перелік розширюватиметься. А переваги роботи з платформою відчують і працівники держустанов, і громадяни. Погодьтеся, що набагато скоріше, набагато зручніше працювати з заявками, які приходять до вас в електронній формі, аніж порпатись у папірцях, там, розрізняти почерк якийсь незрозумілий і так далі. А для керівників це дуже важливо, тому що збільшується прозорість. Ви можете контролювати, скільки заявок, який співробітник відпрацював, з якими термінами. Якщо десь заявка загубилась, ви можете подивитись, чому так сталося. Нині проектом опікуються волонтери. Коли він запрацює на повну потужність, його передадуть державі. Розробники працювали над тим, щоб максимально спростити роботу системи. Одна з перших послуг, які запустили – одержання довідки про судимість. Для того, щоб її отримати, людина мала двічі відвідувати МВС. Перше, щоб написати заяву «прошу надати мені довідку», а друге – для того, щоб її отримати. Віднедавна у пілотних регіонах, і у Тернополі, я сподіваюся, незабаром також, ось як працюватиме ця послуга. Ви заходите на портал, обираєте послугу, бачите, я її обвів, обираєте свій регіон, і наступним кроком вам потрібно пройти ідентифікацію. Ідентифікація проходить через електронний банк, яким ви користуєтеся. Далі – заповнення заявки на одержання довідки і очікування результату. Сьогодні на тернопільському порталі можна надіслати запит на надання публічної інформації, заповнити заявку на одержання матеріальної допомоги, одержати витяг про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки.